підсоліття. А давайте заспіваємо і привітаємо нашу вчительку цією сучасною і веселою піснею. Великої науки. Минатимуть роки. Колись
Це вона торкнеться і наших скронь, але навіть через багато літ ми з вдячністю згадуватимемо про вас. З іменами наших учителів у кожному учнівському серці прокидається ніжність і гордість. Добрами і здоров'я, дорогі наші учителі, наставники, порадники, світлої долі та плідної праці на освітянській ниві. Дорогі наші, ми були перед вами цілих 11 років, з уроку в урок і поза ними. Дня в день і з року в рік. За цей весь період ми встигли вивчити вас, і ось наші спостереження.